Вітаю. В прямому ефірі «Звіти наживо». Це спільний проєкт Національної суспільної телерадіокомпанії України та громадського руху «Чесно». Раз на місяць, починаючи із березня цього року, ми обговорюємо в цій студії в прямому ефірі важливі, актуальні питання для Миколаївщини, для всієї України. Тема сьогоднішньої програми – медична реформа. Я нагадую, що нас можна дивитися на цифровій платформі, у цифровому мовленні, на нашій сторінці у Facebook, телеканал «Миколаїв», наш канал на YouTube. Також нас можна слухати в ефірі Українського радіо «Миколаїв» 92FM. Отже, сьогодні у цій студії наші гості. Оксана Черненко, заступниця начальника управління охорони здоров'я Миколаївської облдержадміністрації. Вітаю. Доброго вечора. Ірина Шамрай, начальниця управління охорони здоров'я Миколаївської міської ради. Вітаю вас. Добре. Наші експерти. Оксана Баланська, начальниця обласного центру здоров'я Миколаївської обласної ради. Вітаю. Олена Позняк, регіональна представниця громадського руху «Чесно». Вітаю, Олена. І журналісти. Олена Івашко, власний кореспондент газети «Урядовий кур'єр». І Андрій Попов, журналіст інформаційного агентства «Інше ТВ». Ми працюємо в прямому ефірі 52 хвилини, вже трошки менше. Заплановано дуже багато, тож я сподіваюся, що ефір буде цікавий і насичений. А починаємо ми традиційно звітами наших гостей. І перш ніж дати слово Оксані Черненко, я пропоную візитівку. Стисло про основні віхи її життя. Оксана Черненко у 1984 році отримала вищу освіту в Тернопільському державному медичному інституті за спеціальністю «Лікувальна справа». Цього ж року починає працювати лікарем-інтерном з терапії в ревматологічному відділенні Миколаївської обласної лікарні. З 1985 по 2001 роки працює на різних посадах у Баштанському районі. 2001-2009 роки – головний спеціаліст, обласний терапевт відділу надання лікувально-профілактичної допомоги населенню Управління охорони здоров'я Миколаївської облдержадміністрації. 2009-2011 роки – головний спеціаліст сектору сімейної медицини Департаменту розвитку медичної допомоги Міністерства охорони здоров'я України. 2011-2013 роки – заступник головного лікаря з медичної частини міської поліклініки номер 4 міста Миколаєва. 2013-2014 роки – заступник начальника відділу первинної медичної допомоги у Департаменті реформ та розвитку медичної допомоги Міністерства охорони здоров'я України. Після реорганізації структури міністерства – головний спеціаліст цього ж відділу. З 2014 по березень 2018 виконуюча обов'язки головного лікаря Миколаївського обласного центру паліативної допомоги та інтегрованих послуг. З березня 2018 – заступник начальника управління охорони здоров'я Миколаївської облдержадміністрації. Має вищі кваліфікаційні категорії з ультразвукової діагностики, з організації та управління охороною здоров'я. Ну і зараз за саме той період, в принципі, єдина можливість у нашій програмі для монологу. Тобто, коли немає уточнюючих запитань, коли, в принципі, не ставляться запитання, коли наші гості звітують. Будь ласка, пані Оксано, у вас є 4 хвилини, щоб розповісти про основне, що вже зроблено у справі реформування галузі медицини на Миколаївщині і що ще необхідно зробити. Доброго вечора ще раз усім. Медична реформа у Миколаївській області, як і у всій державі, стартувала 1 квітня цього року. І розпочалась вона з реформи первинної медичної допомоги. Що зроблено за цей час? За цей час у нас в області створено 34 центри первинної медико-санітарної допомоги. 32 з яких надають уже медичну допомогу, тобто вони мають ліцензію на медичну практику. 28 центрів первинної медичної допомоги реорганізувались в комунальні некомерційні підприємства, що є головною умовою для укладання договору із Національною службою здоров'я України. Два центри – це центр Первомайський і центр Веселинівської ОТГ. Вони вже працювали у третьому кварталі і фінансування отримали з Національної служби здоров'я України. Невід'ємною частиною і, власне, реформа почалась із того, що сімейні лікарі стали укладати декларації із пацієнтами. На сьогоднішній день укладено майже півмільйона декларацій, що складає більше 44% всього населення області.
Найкраще спрацювало, звичайно, місто Вознесенськ і Первомайськ, які уклали лікарі уклали там декларації більше 75%. Це є позитивно. Середній показник по Україні 40%. Тобто наша область спрацювала в цьому плані нормально. Що зроблено ще з реформи в області? Створено в сільській місцевості, сформовано спроможну мережу. Що таке спроможна мережа? Це комплекс поєднання закладів охорони здоров'я, які надають первинну допомогу. І одиницями спроможної мережі є центри первинної допомоги, є сімейні амбулаторії монопрактики і групової практики, а також пункти здоров'я. Визначено на підставі тих листів, які нам направили райони і ОТГ, визначено перелік амбулаторій, які будуть будуватись 14 амбулаторій у цьому році, і для цього держава виділила кошти. Також ми плануємо на залишки коштів субвенції з державного бюджету оснастити майже 40 амбулаторій сільських відповідно до табеля оснащення. Цей табель оснащення затверджений Міністерством охорони здоров'я. І укомплектувати ці амбулаторії транспортом для сімейного лікаря. Це, власне, такі здобутки. Все інше, реформа вторинної допомоги, третинної допомоги, вона, згідно із чинним законодавством, буде проводитись у наступному році. Фінансування з 1 січня центрів первинної допомоги і первинної взагалі допомоги буде здійснюватись Національною службою здоров'я України. Ми маємо перші успіхи. У нас особливо на перших порах було багато проблем. Ну, ми їх вирішували по мірі їх накопичення і, здається, на цей час непогано вирішували. У мене, в принципі, так коротко все про наші такі здобутки. Ну, і з випередженням часу. Дякую вам за це. Буде трошки більше часу на нашу бесіду і на інших учасників. Ну, і, мабуть, поки таймер не закінчиться, ми зможемо переключитися? Я можу ще додати, що ми реалізували паралельно з реформою, ми реалізували програму «Доступні ліки». Це державна програма. Також проводили реімбуксацію забезпечення хворих інсулінами, хворих на цукровий діабет інсулінами. І здається те, що в області сьогодні за 9 місяців ми не маємо жодного звернення щодо недостатньо кількості інсулінів, мені здається, що це результативність Дякую. Програми. Дякую. Обов'язково ще торкнемося, можливо, не всіх, але основних питань сьогодні. І перш ніж надати слово вам, пані Ірино, пропонуємо так само візитівку «Основні етапи професійного, мабуть, уточнення життя». Ірина Шамрай у 1994 році закінчила Одеський медичний інститут імені Пирогова за фахом педіатрія. У 1996-му – Київський медичний інститут удосконалення лікарів, спеціальність дитяча неврологія. У 2013 році закінчила аспірантуру Запорізької медичної академії після дипломної освіти Міністерства охорони здоров'я України за спеціальністю педіатрія. 2014 року здобула науковий ступінь кандидата медичних наук. Досвід роботи. 1996-2003 роки. Працювала на різних посадах в Березанській центральній районній лікарні. 2003-2006 роки. Завідуюча інфекційно-приймально-діагностичного відділення міської дитячої лікарні номер 2 міста Миколаєва. З березня 2006 року по лютий 2015 працювала в управлінні охорони здоров'я облдержадміністрації. На посаді обласного педіатра виконувала обов'язки заступника начальника управління, начальника відділу надання лікувально-профілактичної допомоги населенню. За сумісництвом – завідуюча інфекційно-приймально-діагностичного відділення міської дитячої лікарні номер 2 Миколаєва. З лютого 2015 року по травень 2017 на посаді заступника головного лікаря з медичної частини в міській лікарні номер 4 міста Миколаєва. З травня 2017 призначена начальником управління охорони здоров'я Миколаївської міської ради, як така, що стала переможницею у конкурсі на дану посаду. Отже, пані Ірино, у вас є 4 хвилини. Так само, щоб розповісти, що зроблено, що ще планується.
місті? Ну, охорона здоров'я міста Миколаєва активно долучилася до процесу реформування, який триває в усій нашій країні. На це у нас є всі законодавчі підстави сьогодні, всі регламентуючі документи. В місті Миколаєві з 13-го року відокремлена первинна допомога від вторинної. Функціонує у нас 7 центрів первинної медико-санітарної допомоги, в складі яких медичну допомогу надають 38 амбулаторій загальної практики сімейної медицини. Враховуючи ту ситуацію, що з 1 січня 2019 року фінансування буде виключно за договором з Національною службою здоров'я України, нашим депутатським корпусом було підтримане рішення і перетворено комунальні заклади, якими були центри до 1 вересня 2018 року, в комунальні некомерційні підприємства. І зараз повністю триває процес юридичного оформлення документації, для того, щоб ми могли спокійно, без якогось ажіотажу, з 1 січня 2019 року до цього часу заключити договір з Національною службою здоров'я України і отримати фінансування згідно тої кількості декларацій, яка була заключена з нашими пацієнтами. На сьогоднішній день, на 20 вересня, у нас заключено рівно 40% декларацій. Стикалися ми із проблемами, із труднощами. Підготовчий етап у нас розпочався ще минулого року, коли комп'ютеризована повністю була вся первинна ланка, була під'єднана до інтернет-мережі. Вибиралися саме ті медичні інформаційні системи, які б активно спрацювали на території нашого міста. І заключено декларації на сьогодні більше 190 тисяч населення, яке проживає в місті Миколаєві. Спрацювала у нас і працює досить активно поліклініка без черг, коли кожен пацієнт на прийом до свого сімейного лікаря, педіатра, терапевта, які в нас працюють на первинному рівні, може записатися по телефону, по інтернет-мережі, через комп'ютер і прийти, не очікувати в черзі довгий час. І ця поліклініка без черг уже досить активно працює в місті Миколаєві вже більше ніж рік. До цього тривав підготовчий етап. Протягом цього року, бачачи важливість оснащення і укомплектації нашими і кадрами, і оргтехнікою, було виділено додатково з місцевого бюджету 3,5 мільйони гривень саме на забезпечення оргтехнікою і підключення створення локальної мережі інтернет, яка потім могла повністю підключитися до загальноукраїнської мережі. Що стосується урядових програм, вони також дуже активно виконуються в місті Миколаєві. Сьогодні скористалися правом отримати і брати участь по програмі «Доступні ліки» 188 тисяч осіб, які отримали безкоштовні або з невеликою доплатою рецепти, які хворіють на серцево-судинні захворювання, бронхіальну астму і нецукровий діабет. В минулому році було дуже багато уваги в 17-му, знаючи, що все-таки буде реформування, і воно було відтерміноване, приділено уваги матеріально-технічній базі. За місцевий бюджет були закуплені 8 одиниць санітарного транспорту, які пішли в наші амбулаторії. Протягом 2017-2018 року тривала реконструкція 3 амбулаторій загальної практики сімейної медицини. 1 червня 2018 року була введена в експлуатацію амбулаторія в Широкій Балці, яка обслуговує там населення, надсучасна амбулаторія, оснащена комп'ютерною технікою, пристосована до людей з обмеженими можливостями. І до кінця року ми плануємо ввести в експлуатацію ще 2 амбулаторії загальної практики сімейної медицини, Чкалова 93 і Привольна 41/1. Вони наче тренувалися. Дякую. Ну і перш ніж мої колеги зможуть поставити запитання, я пропоную відеосюжет. Це, звичайно, не репрезентативне дослідження, тим більше не соціологічне. І тим не менш, мої колеги буквально тут, неподалік від нашого телецентру, біля однієї з поліклінік, поцікавились у миколаївців їх враженнями від наслідків проведення реформи, принаймні на даний момент. Пропоную послухати, потім поговоримо. Сильно много скрытых вариантов, и все становится сильно дорого. Врача не вызовешь, скорую не вызовешь.
Сами понимаете. Раньше так можно было вызвать скорую, и так сказать, ты понимаешь, что она приедет и тебе поможет. А сейчас, как говорится, просто будут отговорки, человек может там умереть, и никому это нет дела до этого. В общем, гнусные реформы. Ну, смотря с какой стороны, если человек здоров, и он заранее может записаться к врачу, то да, потому что если ты заболел, то попасть нереально. Вот, купил лечение ноги. 800 гривен, еще 200 не докупляют. Где брать деньги? А пенсия 1600. А сейчас все платно. Полежишь сутки в больнице, 1000 гривен своих карманов. Так что реформа ничего нам не дала. Наоборот, она дает людям, людей на кладбище убирает. Честное слово, каждый день помирают люди. Нам неудобно, пенсионерам. Почему неудобно? Ну, надо идти до семейного, потом надо... Я извиняюсь, надо идти сюда, до врача. Не знаю. Как бы вам сказать, как у нас медицинская реформа? Чем она думает вообще? Вот чем она думает, наш исполняющий обязанности министра? И там хорошо было, наверное, в Америке. А тут, ну так не делается у нас. Так не делается. Хотя и сделали вот это они бесплатное. Но получить их невозможно сейчас. Вот, я понимаю, они тоже люди, им даже в отпуска надо. Но вот, те, кто остались там сейчас не в отпуске, там такие очереди дурдом. Так что я в этом месяце пролетел бесплатными. Пришлось за свои покупать. А мы, не попробовав, ничего толком не можем сказать. Согласитесь, да? Пока мы хотя бы вот месяц-два в это не окунемся и не услышим именно мнение людей, мы не скажем ничего правильного. Ще раз нагадую, це не претензія на соціологічне репрезентативне дослідження. І тим не менш, ми чуємо, про що говорять люди. Можливо, тут дві основні тези. Те, що начебто неможливо викликати лікаря, просто якісь відмовки йдуть. І друге, те, що стало дорожче. Ну, в принципі, наскільки і що воно коштує, це окреме питання, і ви, я сподіваюся, також на нього відповісте. Ви можете хоча б так стисло по черзі прокоментувати те, що говорять люди? Звичайно, можна прокоментувати. Я вже в своєму першому виступі зазначила, що якісь нюанси виникали, але це, скоріше всього, від того, що не вистачало інформації. Мабуть, до реформи не були готові належним чином ні медичні працівники, ні тим більше пацієнти. І сьогодні прозвучало, що стало дорожче. Що мається на увазі, що стало дорожче? Сімейні лікарі як працювали, так працюють. Давайте я уточню, за яких умов можуть брати гроші з пацієнта? Сьогодні є чітко визначений, якщо ми говоримо про первинну медичну допомогу, є чітко перелік, затверджений наказом Міністерства охорони здоров'я, фінансування яких, перелік обстежень і огляду лікаря, і послуг медичних, фінансування яких забезпечує 100% держава. Він визначений, про це можна говорити багато, він поділяється на три групи і передбачає не лише спостереження за здоровим пацієнтом, профілактичні щеплення, флюорографічні обстеження, те, що ми привикли робити, як ми називали, медичні огляди, диспансеризація щорічно. Але є також визначений і перелік послуг, які надаються сімейним лікарем, який спостерігає за хронічно хворими, який надається тоді, коли людина досягає певного віку, 50 років, за 40 років, і вчасно можна діагностувати і злоякісні захворювання, там є спеціальні тести, і тестування на ВІЛ, тестування на гепатити, тестування на хвороби, що передаються статевим шляхом. Це все входить в цей перелік. І загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, визначення вмісту цукру в крові. Абсолютно це все безкоштовне. І сьогодні дійсно деякі пацієнти задають питання, а от там тільки одне обстеження крові. Наказом не визначено.
скільки обстежень крові, стільки назначить, тільки призначить лікар. Вся викривлена система в нас полягала в тому, що ми дійшли до того, що нас пацієнт собі призначав об'єм обстежень, види обстежень і консультації. І він йшов безпосередньо до лікарів-спеціалістів, минаючи сімейного лікаря. Ну, якби це все перевернуто з голови на ноги, і мені здається, що в цьому плані це правильний підхід. І якщо пацієнт отримає і потребує допомоги на вторинному рівні, він отримає направлення на вторинний рівень і там забезпечить йому також безкоштовне обстеження і лікування. Дякую, пані Ірино. Можете додати? Можна так по кожному сюжету, який тут був. Перше, що стосується швидкої допомоги. На жаль, наші пацієнти дуже часто зловживали цим дороговартісним наданням медичної допомоги, яке дійсно повинно використовуватися тільки у людей, які знаходяться в невідкладних станах. І дуже часто таке було, що поки їдуть до хронічного хворого, який просто елементарно, регулярно, постійно не вживає ліки і має якісь ускладнення у вигляді гіпертонічного кризу, в цей час може статися ДТП і дійсно загинуть люди. І тому така ситуація, вона потребує більш прискіпливого такого аналізу. Проаналізовано було якість викликів по швидкій допомозі. І дійсно сьогодні кожен пацієнт, і це абсолютно правильно, повинен за своє здоров'я піклуватися сам. Про те, що наші миколаївці піклуються про своє здоров'я, я хочу сказати тільки те, що більше 118 тисяч пацієнтів скористалися програмою «Доступні ліки». І всі кошти, які виділені урядом на 2018 рік, це 13 мільйонів, там трошечки більше, вже використали ми помісячно вже більше 8 мільйонів, якщо бути точним, то 8 мільйонів 783 тисячі. Це ті кошти, які дійсно пішли на пацієнтів, на забезпечення їх лікування хронічних захворювань. А відомо, який відсоток від тих, хто потребує, отримав? Відсоток відомий? Отримали всі, хто звернулися. У нас сьогодні є перші показники статистичні. Вперше за останні роки ми маємо зниження на 8,5% смертності від серцево-судинних захворювань. Це ті статистичні дані, які ніде не дінеш, вони є сьогодні. Ми маємо зменшення смертності людей працездатного віку від серцево-судинних захворювань. Зменшення за 6 місяців, є в мене дані за 9, будуть за підсумками 9 місяців, на 11 випадків смертності від інфаркту міокарда серед наших. Це 11 людей, які постійно знаходяться на препаратах, вони залишилися живими в сім'ях, з своїми дітьми, онуками. Тому я думаю, що це дуже велике таке надбання, яке уже сьогодні дає свій результат. Я перепрошую, пані Ірино, просто щоб я зрозумів і, можливо, ще у когось залишилось питання. Один із тих, кого питали мої колеги, сказав, що не встиг стати в якусь чергу, щоб отримати ці безкоштовні ліки. Тому я питаю, який відсоток дійсно, можливо, все ж таки не всі звернення задовольняються. Як він висловився, що він пролетів в цьому місяці, а все-таки він користується цією програмою. Ну, тобто, все ж таки не всі, вже є у нього результат, є певний обсяг. Так? Значить, я бачу там слайд такий про кадровий склад. На жаль, в місті Миколаєві, як в цілому по країні, ну, можливо, тому що все-таки заробітна плата наших співробітників досить така не на належному рівні, є кадровий дефіцит. І маємо ми сьогодні, я хочу сказати так, що з тих пір, як примусовий розподіл лікарів відмінений Міністерством охорони здоров'я, якщо кількість інтернів, які прийшли в місто Миколаїв, які в майбутньому будуть лікарями, заключили договори з своїми лікувальними закладами, в 2016 році була 54, в 2017 році їх було вже 96, в цьому році їх 126. Якщо вважати, що в місті Миколаєві працює 1008 лікарів, то кожен десятий лікар, який сьогодні є на території міста Миколаєва, це лікар-інтерн. І ми маємо дуже велику надію на те, що все-таки через 1,5-2 роки ми поповнимо молодими кадрами наш кадровий потенціал. І, можливо, отаких пробілів, коли досить важко попасти до свого сімейного лікаря, у нас буде менше, тому що ми надіємось на те, і є уже досвід, що ті центри ПСМД, які заключили договір з Національною службою здоров'я, там зарплата лікарів в 2,5, в 3 рази, а в деяких центрах і в 4 рази вище, ніж зараз отримує лікар.
Тому я так думаю, що ті заходи, які проводяться в місті Миколаєві, тільки цього року, минулому році було вручено 2 квартири сімейним лікарям, і вже в цьому році триває, була 1 квартира вручена, і 2 квартири зараз триває процес оформлення документів, в широкій балці вони будуть також вручені молодим кадрам, сімейним лікарям. По вартості лікування. По вартості лікування. Вступив в силу з 1 січня національний перелік лікарських засобів. Абсолютно в кожному лікувальному закладі, і ми це контролюємо практично декілька разів на місяць, є перелік медикаментів, які медичний заклад забезпечує по національному переліку лікарських засобів. І ви підходите, дивитесь, і ви йдете до адміністрації, і якщо вам виписують якісь препарати, яких немає в переліку, які є в переліку, і вони є в лікувальному закладі, зобов'язані видати вам і отримати. І сьогодні я дуже багато буваю по нашим відділенням. Що стосується національного переліку, то практично наші пацієнти ним забезпечені. Що стосується невідкладної допомоги, те, що є в національному переліку, воно, як правило, використовується в лікувальних закладах. Є недоліки, і сьогодні ми подаємо свої пропозиції до національного переліку, тому що навіть той центр тромболітичної терапії, який діє сьогодні на базі 4-ї міської лікарні, він користується препаратом. Єдиний препарат, який показаний при ішемічних інсультах актилізи, він, на жаль, в національному переліку не зареєстрований. Але мешканці міста Миколаєва в цьому році одна процедура коштує 32 тисячі гривень, отримали всі 4 процедури при ішемічних інсультах при вчасному зверненні за медичною допомогою безкоштовно. Забезпечено воно було за рахунок нашого бюджету, тому що ми розуміємо, що така вартість не кожному пацієнту нашому по кишені. Що стосується вузьких спеціалістів, 80% первинної медичної допомоги надається на рівні первинному. І якщо необхідна консультація вузького спеціаліста, то завжди скористається послугою лікар первинної допомоги, надасть направлення і буде відконсультований в плановому порядку пацієнт вузьким спеціалістом. Якщо це екстрена допомога, вона буде надана тут же і негайно. І на сьогоднішній день по місту Миколаєву немає випадків, щоб швидка не приїхала і людина померла. Я таких випадків не знаю. По зверненням, да, сьогодні йдуть процеси реформування, багато звернень до нашого управління, і до обласного управління ми розглядаємо, і до міського голови, і до міської ради. Ми всі ці звернення розглядаємо постійно, проводимо особисті прийоми, але я вам хочу сказати, що кількість звернень ще побільшала, тому що люди мають доступ до інтернету. От, наприклад, наше управління зареєстровано і в Фейсбук, можна звернутися, отримають відповідь. Є і моя сторінка, і сторінка управління охорони здоров'я. І навіть є такі звернення, які видно, що людина, знаходячись не дуже в тверезому стані, відправляє кожні 10-15 хвилин протягом 3 годин, поки там доїжджає додому, і вони не актуальні. Але ми всі їх розглядаємо, тому я думаю, що така ситуація допомагає нам все-таки виявити ті недоліки, дуже дякую, зовсім. І не думав, що так довго будете коментувати. Можливо, частково ви якось випередили запитання, які будуть у наших колег, моїх колег. Я прошу 2 запитання зараз, потім ще буде сюжет. Будь ласка, так. З приводу лікування онкологічних захворювань, скажіть, будь ласка, чи відшкодовує держава якимось чином цим хворим витрати на ліки? Бо відомо, що це найбільш витратне, скажімо так, вид лікування. Дякую. Стосовно лікування онкологічних хворих, звичайно, проблема є. Сьогодні держава не забезпечує централізовано 100% потребу в забезпеченні онкологічними препаратами. Але в цьому році покращили, звичайно, поставки з Міністерства охорони здоров'я. Були затримки з поставками у 2014-2015 році. Але в тому році і в цьому році ми вже отримали і за 16-й рік, і за 17-й рік пішли поставки. І дуже сподіваємося, що поставки за 18-й рік пройдуть торги, і з Міністерства охорони здоров'я будуть поставлені ліки до нас вчасно. Крім того, у цьому році обласною радою прийнято продовжено термін дії програми з онкологічними захворюваннями. І, звичайно, що приємно, що ця програма фінансується. За 1 300 000 закуплений
апарат гістопроцесор для обласного онкологічного диспансеру. Це немалі кошти. І хоча і скромна сума, але поки що 500 тисяч гривень виділено з обласного бюджету на закупівлю онкологічних препаратів. Я думаю, що до кінця року ми також за рахунок економії коштів, за рахунок, які ми проводимо торги і закупляємо все-таки по дешевшій ціні, на зекономлені кошти ми також будемо закупляти онкологічні препарати. Це є позитивно і це досягнення. І, до речі, не тільки онкологічна програма прийнята, а прийнята і подовжена програма по ВІЛ-СНІДу, і прийнята програма по серцево-судинним захворюванням, якої немає в державі, але у нас в області така програма діє. Дякую. Будь ласка, запитання ще. У мене питання до пані Оксани. Скажіть, будь ласка, по Миколаївській області лише в 5 з 28 ОТГ створені центри ПМСД. Як просувається взагалі процес створення? Що можна всі пам'ятати? Первинної медико-санітарної допомоги. От, як просувається цей процес в інших ОТГ? І, можливо, у вас є якісь статистичні дані, на якому місці знаходиться Миколаївська область серед інших областей України по створенню саме таких центрів в ОТГ? Є спільний наказ Міністерства охорони здоров'я і Міністерства регіонального розвитку, яким затверджені критерії для формування центру ПМСД. І наша Миколаївська область, вона, звичайно, особлива тим, що у нас райони наші небагаточисленне населення. Там проживає 17-18 тисяч населення, в деяких районах і менше. А тим більше, якщо в районі створено 2-3 ОТГ, то кількості населення не вистачає для того, щоб цих ОТГ відкривати центри первинної допомоги. Там має обслуговуватися не менше як 15 тисяч населення і працювати не менше як 7 посад лікарів введено. Тому, звичайно, більшість ОТГ не відповідають цим критеріям. Деякі ОТГ створили свої центри, хоча у них і немає такої кількості населення. Тому сказати, що у нас мало, я не можу. Там, де могли, створили. Ну і я думаю, час покаже, чи доцільно було створити, чи недоцільно. Бо в нас є такі центри ПМСД, де на сьогоднішній день працює 2 лікаря, що вважаю вкрай неправильно. Дякую. Дякую. Зараз пропоную переглянути ще один відеосюжет. Він певною мірою може служити продовженням опитування на вулицях Миколаєва. Моя колега Катерина Лисюк вирішила пройти необхідні етапи для того, щоб потрапити до лікаря, пройти обстеження. І що у неї вийшло, будь ласка, дивимося. Я трохи прихворіла, декларацію з сімейним лікарем підписала ще в травні, тож можу особисто перевірити, наскільки просунулася наша медицина в сенсі інтерактивності. Спробую записатися на прийом до лікаря через інтернет-сервіс «Поліклініка без черг». Виявилося, що процедура дуже проста, принаймні для тих, хто вже підписав декларацію із обраним спеціалістом. До речі, інтернет-сервіс дає змогу записатися на прийом до будь-якого сімейного лікаря у будь-який зручний для мене час. Признаюсь, на назначену годину йшла з острахом, адже не до кінця вірилось, що зараз не доведеться чекати під дверима кабінету ще 2 години у живій черзі. Мої острахи виявилися марними. В коридорах амбулаторії я нарахувала максимум 10 людей. Большинство нашего населения умеют пользоваться интернетом, спокойно заходят и регистрируются через интернет. В случае чего, даже если у нас нет свободных окошек, все равно люди еще все не привыкли, не адаптировались к новой программе, все равно у нас присутствует живая очередь. Все равно люди приходят, мы всех обслуживаем, никому не отказывают. Дочекавшись визначеного часу, я спокійно зайшла у кабінет, де мене вже чекали моя сімейна лікарка та медсестра. Здравствуйте. Ну что, прихворіла трохи? Саша, я вас слушаю, розказуйте, що вас беспокоїть? Дуже болить горло. От, особливо з правої сторони, от тут. І 2 тижні тому так боліло, що навіть говорити не могла. Шепотіла трохи. Звикла до стандартного медичного огляду при застуді, перевірка горла та прослуховування стетоскопом, я була здивована таким детальним оглядом. Голова,
горло, лімфовузли, прослуховування стетоскопом і навіть живіт та ноги. Із розмови з пані Оленою стало зрозуміло, що сама лікарка задоволена медичною реформою. Як сімейний лікар, кількість пацієнтів, з якими вона може заключити договір, не має перевищувати 1800 осіб. Уменшення кількості обслуговуваних людей, скажімо так, я думаю, улучшить качество обслуговування, тому що все-таки більше часу і уваги можна буде уділити пацієнту, то есть человек сможет дополнительные свои вопросы какие-то задать, возможно, даже иногда не касающиеся болезни, то есть врач в какой-то степени должен быть и психологом. Мы бачимо багато позитивного в тому, що ми бачимо, які лікарі у нас користуються попитом, які мають авторитет серед нашого населення, а які, будемо казати, так не дуже. І це, мабуть, впливає на їх ставлення до роботи, до пацієнтів. Вони і на курси йдуть навчатися, і по-іншому вже себе поводять, і хочуть теж набрати певну кількість. Щодо заробітної плати лікарів та медичних сестер, поки що вона залишається без змін. На даний час, враховуючи, що десь близько 47% вже підписали декларації, то якщо ми заключимо договір з Національною службою здоров'я України, коштів буде достатньо для того, щоб підвищити зарплати лікарям і медичним сестрам, якісь кошти вкласти в розвиток первинної медичної допомоги, тобто придбати необхідне обладнання, покращити стан кабінетів наших і зробити більше зручними умови для перебування хворих. Прийом завершено, причин для лікарняного немає. Але пані Олена виписує мені рецепт лікування, спрей для горла, пігулки та радить побільше теплої рідини, чаю з малиною, липою, обліпихою і відправляє на аналізи. А аналіз крові де можна зробити? Аналіз крові ви здаєте в городській лікарні номер 5, бувша жовтнєва лікарня. П'ятиэтажне здання, перший етаж. З 8 до 9 утром натощак ви здаєте общий аналіз крові і приносите з собою мочу. Тож, наче все добре. І прийом, і огляд зовсім не схожі на звичні нам українські медичні реалії. І навіть починаєш радіти медичній реформі і змінам у цій галузі. Але здати аналізи та потрапити до вузького спеціаліста ви зможете не у своїй амбулаторії, а в зовсім інших місцях. Катерина Лисюк, Ігор Чорний, Олександр Пан. Звіти наживо. Ви дивитесь в прямому ефірі «Звіти наживо». Нас можна дивитися в цифровому мовленні, на нашій сторінці на Фейсбук, на нашому каналі на Ютубі, також слухати на Українському радіо Миколаїв 92FM. Я пропоную, можливо, один хоча б дзвінок послухаємо від наших глядачів. Якщо буде запитання, телефон у нас незмінний в студії 76-92-33. А зараз, ну, якщо, я думаю, обговорювати тут особливо нема, ще просто процедура показана, так? Хоча запитання, чому, і воно прозвучало знову у цій студії, можливо, Андрій повторить його так. Пані Ірина, на мій погляд, в чому є проблема і що треба пояснювати мешканцям місця і пацієнтам? Що наша виконуюча обов'язки міністра настільки активна в медійному плані, що люди дуже багато, які цікавляться, чують і вважають, що це вже є данністю на сьогоднішній час. Тобто сказано, що, наприклад, загальний аналіз крові має брати сімейний лікар зразу, а не треба нікуди посилати хворого. Зараз ми бачимо, що відбулося якраз навпаки. Я розумію, що десь вже беруть, десь ще не беруть, що має обладнання, його треба закупити. Ви нещодавно розказували проблеми з закупкою, фінансуванням. Але це, мабуть, треба пояснювати. І друге питання. Опять-таки, Супрун неодноразово казала, що відмінені обов'язкові щорічні огляди, флюорограми, профогляди і таке інше. Так от, у сімейних амбулаторіях, принаймні трьох, які я відвідав у вересні, висять на кожній двері об'яви: перед тим, як зайдете до врача, пройдіть флюорограму. Ну, чесно висять. І принаймні у двох моїх знайомих, які були на цьому тижні у лікарів. А онкоогляд? Про онкоогляд не знаю. Але на флюорограму двох моїх знайомих відправляли
з реєстратури до того, як допустити її до врача. Чи це правильно, чи це ще не вступили зміни, які анонсувала Супрун, чи це буде потім, поясніть, будь ласка. Дякую. Сьогодні регламент... І прошу, яку можна стислити. Да. По лабораторним аналізам. Сьогодні ми всі економимо бюджетні кошти, і тому лабораторія не може бути в кожному амбулаторному закладі, яких у нас є 38. Лабораторія – це централізований процес. Якщо ми робимо 100 аналізів за день, то вартість одного аналізу буде 83 копійки. Якщо ми розпорошимо кадри, реагенти, обладнання і так далі, то один аналіз буде коштувати для бюджету 2 гривни 83 копійки. Тому для зручності зібралися всі організатори, подивилися, куди протоптані дорожки у наших пацієнтів, і ті, де найвіддаленіші амбулаторії знаходяться, там є пункти забору лабораторних аналізів. В основному вони сконцентровані в центрах первинної медико-санітарної допомоги, до яких відносяться амбулаторії загальної практики сімейної медицини. В Корабельному районі люди завжди аналізи свої здавали в, зараз це міська лікарня номер 5, до 1 січня 2018 року це була Вітовська центральна районна лікарня, тому ніякої проблеми я не бачу, тим більше, що загальний аналіз крові повинен бути зданий на надші, і людина повинна до нього бути підготовлена. В 2 години дня абсолютно цей аналіз буде неінформативний, тому що вже тривають якісь там процеси в організмі людини, і він не покаже того, чого б хотів побачити і діагностувати лікар під час звернення. Що стосується флюорографії. На жаль, Миколаївська область ендемічна по захворюванню на туберкульоз. І сьогодні регламентуючого наказу, який би відміняв обов'язкові профілактичні огляди, таким, яким є флюорографія, немає. До речі, в місті Миколаєві 49% хворих, які виявлені на туберкульоз, були виявлені саме при профілактичному флюорографічному огляді. На жаль, ситуація така сьогодні в місті, що в нас захворіло 8 дітей і підлітків. Ми вважаємо, що це досить така ситуація насторожена, і взяти на себе, не маючи регламентуючих документів зверху, відмінити флюорографію, я б цього не робила. І думаю, що кожен громадянин, який піклується про своє здоров'я і веде досить активний спосіб життя, сьогодні туберкульоз – це те захворювання, яким хворіють, на жаль, і не тільки бомжі, і люди, які соціально не забезпечені, а навіть звичайні, нормальні люди, і це показує аналіз, коли ми кожен випадок захворювань дітей проаналізували, що навіть хворіють діти в нормальних абсолютно сім'ях. Тому сьогодні це не відмінено, воно є, і поки пацієнт сам не усвідомить, що він повинен проходити таке обстеження при якихось захворюваннях і симптомах, до тих пір, поки буде діяти на території Миколаєва, ну, принаймні те, що людина повинна проходити обстеження все-таки вчасно. Якщо дозволите, я добавлю. Міністерство скасувало наказ, який стосувався загальної диспансеризації населення. Угу. Всі розуміють, що це просто був формальний наказ, який не досить добросовісно виконувався ні лікарями, ні пацієнтами. І завжди частина нашого населення, окремі представники, напевне так правильніше сказати, були незадоволені, що треба заплатити за загальний аналіз крові. Сьогодні, якщо пацієнт відповідає не менше, чим сімейний лікар, за стан свого здоров'я, то чому, коли держава пропонує це в рамках бюджетного фінансування, це гарантований пакет, завдання лікаря роз'яснити і видати направлення. А вже пацієнт сам визначається, буде він це робити, чи він не буде це робити. Я думаю, коли ми прийдемо до страхової медицини, якщо пацієнт не дисциплінований, звичайно, він буде тратити частину своїх власних коштів на проведення обстеження. І буквально одна ремарочка по лабораторіях. Абсолютно підтримую Ірину Валентинівну, що сьогодні і немає потреби в кожному закладі створювати лабораторії. І так проводити так дослідження, як ми проводили у 80-х-70-х роках, коли я прийшла на роботу. Сьогодні лабораторія – це високотехнологічне обладнання. Це генно-інженерні технології і молекулярні, і дуже дороговартісний процес. І, звичайно, там має бути висока точність. А завдання наше в сімейних амбулаторіях – забезпечити забір крові,
забір матеріалів і доставку абсолютно без участі пацієнта до цих лабораторій. Розумієте, що пацієнт не розрізняє. В нього взяли кров, то і є лабораторія. А де там робили аналіз, то йому... Ну, звичайно, звичайно. Ну, я думаю, що ми будемо над цим працювати, будемо роз'яснювати пацієнтам, але правильно так. І сьогодні є затверджені стандарти у світі, і наші передові лабораторії, наші приватні, я вам хочу сказати, лабораторії, також цими стандартами користуються і стараються проводити забір правильно. А це, ну, досить не такий дешевий процес, але я думаю, що нам все вдасться. Дуже дякую. Якщо є ще одне запитання чи уточнення, будь ласка. Мабуть, уточнення. Я хочу наголосити на тому питанні, яке, мабуть, цікавить багато людей. Це питання забезпечення ліками за програмою «Доступні ліки». Ну, відбувається інколи таке, що до засобів масової інформації потрапляє інформація дещо викривлена. Останнім часом досить часто обговорюється інформація, що гроші, які передбачені на фінансування цієї програми, вони вичерпані. Хочу наголосити, що гроші виділяються на цю програму відповідно до певних термінів. Да. До певних термінів. А гроші на цю програму є, програма фінансується. І якщо мова йде про повне використання коштів, то це використання коштів певного періоду для закупівлі ліків. Абсолютно вірно. 29 мільйонів 600 тисяч виділено на програму «Доступні ліки» в цьому році. І за станом на 1 вересня використано 19 мільйонів з лишнім, там 200 тисяч, що складає 97%. Тобто за цей період. І кожний місяць доведені ліміти. Граничні обсяги. Граничні обсяги фінансування. І в нас до кінця року ще залишилось 10 мільйонів. Дякую. У нас залишається дуже мало часу. Я пропоную ще один відеосюжет. Я на цьому тижні особисто поспілкувався із медиками в Кривому Озері і про те, як там відбувається реформа і основні проблеми, з якими вони стикаються в сюжеті. Кривоозерський центр первинної медико-санітарної допомоги створений 2012 року як комунальний заклад, а 26 червня цього року районна рада перетворила його на комунальне некомерційне підприємство. Цього тижня, 19 вересня, затверджений його статут. Функції закладу не змінилися взагалі. Єдине, що змінилася форма фінансування. Якщо до сьогодні ми отримуємо медичну субвенцію державну, то з 1 січня 2019 року, згідно заключеного договору Національної служби здоров'я, будуть йти гроші за пацієнтом. Крім центрального закладу, 22 амбулаторії та фельдшерсько-акушерські пункти в селах. Традиційно гострою для районів залишається проблема кадрового забезпечення. Первинній ланці Кривоозерщини не вистачає принаймні трьох сімейних лікарів, щоб місцеві жителі могли комфортно і вчасно укласти декларації і, звісно, обслуговуватись. Нам не вистачає сімейних лікарів. На жаль, за різними обставинами в серпні один лікар і у вересні, ось 11 вересня, звільнилися за власним бажанням, хоча ми їм запропонували і надіємося, що будуть кращі умови оплати праці із 1 січня 2019 року, але люди не захотіли, молоді спеціалісти, вони відпрацювали своїх 3 роки згідно законів і вирішили поїхати до себе на батьківщину. Не вистачає фахівців і центральній районній лікарні, котра належить до ланки вторинної допомоги. Нам потрібен лікар лор, лікар-хірург, лікар-терапевт, але в нас є і лікар-гінеколог, молоді спеціалісти, які проходять навчання в інтернатурі, і вони, надіємося, що вони повернуться до нас і будуть працювати в нашій лікарні. При цьому технічне забезпечення помітно покращується. Ми придбали в минулому році лінійний датчик для огляду молочної та щитовидної залоз. З січня місяця цього року функціонує ультразвуковий апарат для обстеження ургентних хворих та важкохворих в стаціонарному відділенні. Також придбали флюорограф.
А ще придбали таку важливу річ, як утилізатор. В цій камері за температури понад 1000 градусів знищуються не лише відпрацьовані матеріали, але й інфекція, що мала б шанси на поширення через, скажімо, смітник. Процес медичної реформи на Кривоозерщині, вважає голова райдержадміністрації, в цілому відбувається нормально. Якщо спочатку це було так проблематично, завжди люди трошки сприймають усе нове з недовірою, то в принципі цей бар'єр зараз подолано, досить успішна динаміка йде і фактично, я думаю, що цей процес завершено. З моєї точки зору, от просто навіть я не можу сказати, що дуже сильно, як споживач розбираюся в медичній галузі, але як економіст я хочу сказати, що є ж позитивний момент, що є конкуренція. Якщо людина може вибирати собі лікаря, то ми створюємо якби умови, коли кращі лікарі будуть заробляти більше, а ті, що хочуть більше мати більше матеріальне забезпечення, будуть працювати над підвищенням своєї кваліфікації. А принцип створення госпітальних округів, в яких будуть базова лікарня і допоміжні, керівник району вважає не кращим рішенням. Якщо б на другому рівні людина теж могла вибирати в межах медичного округу, в якій лікарні вони можуть отримати медичні послуги, тоді б таким би чином було теж створювалися конкурентні умови між для розвитку цих лікарських закладів і лікувальних закладів. Зараз, на жаль, таким, ну, фактично таким адміністративним методом визначено, хто головний, хто кому підпорядковується. У нас залишається трохи більше хвилини, і ну, прозвучали ті самі проблеми, про які також згадували, і кадрові питання. Я прошу буквально по пів хвилинки кожну з вас основні тези, що ви вважаєте досягненнями, здобутками медичної реформи. Я вважаю, що найважливішим є те, що пацієнти вперше в нашій державі на первинній ланці отримали право вільного вибору лікаря. І це є, і я знаю такі приклади, коли уже впродовж буквально 3 місяців людина змінила собі сімейного лікаря, тому що вона вважала, що попередній недостатньо уваги їй приділяв. Інший нюанс – всі, незалежно від посад, отримали рівний доступ. Чітко визначено гарантований пакет, який надається на первинній допомозі і за що буде платити держава. І мені здається, що це посилить відповідальність і лікаря, і посилить відповідальність пацієнта. Я бажаю лікарям гарної зарплати і професійного росту, а пацієнтам задоволення медичними послугами і бути здоровими, дякую, звичайно. Дякую, пані Оксано. Можливо, якщо щось вже сказали, у вас буде менше. Дякую. Ну, я так думаю, що сьогодні дійсно є перехідний період, і ми мусимо констатувати, що перехідний період цей дещо затягнувся. Уже 20 років медицина нашої країни знаходиться в стані реформи. Тому ці такі надшвидкі кроки, які ми зараз проходимо, можливо, вони десь і не сприймаються пацієнтами на такому нормальному рівні. Але є статистичні дані, ми їх маємо. І те, що така кількість лікарів обрала своїх пацієнтів, а пацієнти обрали своїх лікарів, це вже говорить про те, що не все так погано сьогодні. І 2019 рік, бо він також буде вирішальним в наданні і організації надання вторинної допомоги. Дякую, пані Ірино, дякую, пані Оксано, дякую, колеги. Дякую всім, хто був з нами. На все добре.